Всім привіт! Сьогодні у нас дуже простий рецепт. Готується нереально швидко, просто, а на смак просто бомба. Якщо ви колись куштували біфрол у Макдональдс, то це саме він по смаку. Для початку берете фарш, любий, який подобається. У мене тут свинина та яловичина. До фаршу додаєте сіль, перець за смаком і по ложці кетчупу та майонезу, щоб був більш соковитий. Розподіляєте фарш на лаваші. Лаваші у мене порізані такими прямокутниками, приблизно 15 на 16, взагалі як ріжеться ваш лаваш, такий робіть, аби на сковорідці поміщався. Ось такі лаваші у мене вийшли, рівномірний тоненький шар фаршу, яким ми вниз викладаємо на сковорідку. Сковорода нічим не змазана, має трошки припектися зверху цей фарш і побіліти всередині. Ось такий він виходить. Додаю сюди бургер-соус. Це взагалі просто в рівних пропорціях. Ви додаєте американську гірчицю, майонез та кетчуп, перемішали і це буде бургер-соус. Робите любий салат. Це можуть бути просто помідори або салатні листки, або як у мене капуста, огірочок соломкою, трошки кропу, майонез, сіль за смаком. Перемішали, викладаємо салат всередину. І тепер тугенько завертаєте рол. І все, можна приступати їсти. Це дуже смачно і дуже соковитий він виходить всередині. Дуже-дуже смачно. Ось така краса. Обов'язково пробуйте, куштуйте, ставте свої пальчики догори. А з вами, друзі, як завжди, був Кекс. До нових зустрічей. Па-па!